Виконання бюджету під час воєнного стану. Які суми і на що витратила міська влада з бюджету за перше півріччя 2022 року. Нові шахрайські схеми. Як вберегти свої гроші. Релокація, реінтеграція та ресоціалізація. У Хмельницькому провели форум між представниками Луганщини та Хмельниччини. Про що домовилися? Хмельницька міська рада анонсувала про виконання бюджету під час воєнного стану. Як розповів Суспільному начальник фінансового управління Сергій Ямчук, доходи бюджету на перше півріччя 2022 року склали 1 мільярд 935 мільйонів гривень, з яких 45% – податки фізичних осіб. З січня по червень 2022 року витратили 1 мільярд 480 мільйонів гривень. Пріоритетні витрати міською радою коштів платників податків на територіальну оборону – 21,7 мільйонів гривень, на заклади охорони здоров'я – 15 мільйонів гривень, безоплатний відпуск ліків за рецептами – 2,5 мільйони гривень. 100 мільйонів гривень міська рада інвестуватиме у військові облігації, що поповнить бюджет на 5-6 мільйонів. На заробітну плату та стипендії за перше півріччя з міського бюджету витратили майже 916 мільйонів гривень. На оплату комунальних послуг – майже 114 мільйонів гривень. У боях, захищаючи Україну від російських військових, загинув воїн з Хмельниччини Роман Новіков. Військовий родом з села Струга Кам'янець-Подільського району. Чоловіку було 40 років. Про це повідомив голова Кам'янець-Подільської районної ради Михайло Сімашкевич. Загинув Роман 24 липня у бою за батьківщину у Донецькій області. Станом на 26 липня від початку повномасштабного вторгнення Росії у бою з українськими захисниками загинули 39 870 російських військових. Противник втратив 1737 танків та 3959 бойових броньованих машин. Збройні сили України знищили 880 артилерійських систем та 258 реактивних систем залпового вогню. Від 24 лютого українськими військовими знищено 222 літаки, 189 гелікоптерів та 174 крилатих ракет. За 153 дні повномасштабного вторгнення Росії на територію України ворог втратив 15 кораблів та катерів. Нам дуже хотілося, щоб у нас вже була якась квартира, якийсь такий куточок, де можна було б нормально жити спокійним життям. Олена Коновалова виїхала з родиною з Лисичанська після 2 тижнів життя в підвалі. Пригадує, з орендою житла вперше зіткнулася в Олександрії Кіровоградської області. Квартиру шукала через інтернет. Коли зателефонували, чоловік взяв слухавку, він назвався військовослужбовцем, він дуже попросив, щоб ми надіслали йому аванс 50%. За словами Олени Коновалової, після передоплати чоловік захотів отримати повну суму на банківську картку. Тоді ми вже зрозуміли, що ми маємо справу з шахраєм. Його попросили, щоб він знову нам перекинув на картку ту суму, яку ми йому скинули. Ну, звісно, він цього не зробив. І потім, коли ми йому телефонували, він слухавку просто не брав. До поліції, розповіла Олена Коновалова, вирішила не звертатися, а про цю ситуацію забути. Хмельницька ж адвокатка Аля Возняк, яка із шахраями, пригадує, зіткнулася 2 роки тому під час замовлення дитячої гірки в інтернеті, це так не залишила. Звернулася до поліцейських з кіберполіції, вони перевірили, куди я заплатила. Банк виявився російським десь, і вони розвели руками, сказали, ну, рахуйте, що ви так от відкупилися. Сама розповіла адвокатка, неодноразово консультувала людей, які зіткнулися з шахраями. Чоловік прийшов, йому телефонували на телефон, сказали, що хочуть підвищити ліміт на карточці, попросили підійти до банкомата. Зрештою-врешт, коли він зробив декілька маніпуляцій, він зрозумів, що він сам же передав шахраям біля 50 тисяч гривень. Схеми з банківськими картками – найрозповсюдженіший вид шахрайства, каже начальниця сектору комунікації Головного управління Нацполіції в Хмельницькій області Інна Глега. Загалом, додає, шахрайство належить до самих популярних видів злочинів сучасності. Порівняно з минулим роком, розповіла Інна Глега, їх кількість не збільшилася та аферисти вдаються до нових схем. Станом на сьогоднішній день ми маємо 275 шахрайств, відомості про які внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. За аналогічний період минулого року ми мали 272 шахрайства, внесених до єдиного реєстру. Зараз не перебувають усі на розслідуванні у наших слідчих. У випадку з шахраями не слід зволікати. Треба одразу звертатися до правоохоронців, каже Інна Глега. Потрібно максимально зберегти інформацію, яка дозволить слідчим
вийти на слід зломисника, це ті банківські рахунки, куди ви перераховували кошти, якісь чеки, які допоможуть довести його провину. І, звичайно, в жодному випадку не відкладати звернення до поліції. Покарання за шахрайство передбачає штраф або ж позбавлення волі, каже Інна Глега. Відповідальність за шахрайські дії передбачена статтею 190 Кримінального кодексу України. Там є декілька альтернативних видів відповідальності. Найлегше – це штраф, починаючи від 2000 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Найважча відповідальність передбачена за шахрайство в особливо великих розмірах та вчинних групою осіб. І ця відповідальність може становити до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Ярослава Антошевська, Олександр Горішевський, Віктор Кривий, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Від початку повномасштабного нападу Росії на Україну кіберполіція області шукає в соцмережах та виявляє прихильників руського міра, каже інспектор відділу протидії кіберзлочинам Олексій Перець. Які вважають, що Херсон – це Росія, Крим – це Росія. З початку війни було встановлено 17 осіб, з них 7 – жителі Хмельницької області. Їх вже встановили і проводяться деякі слідчі розшукові дії. Чи це дійсно вони були, чи, можливо, часті випадки це створюють двійники сторінок соціальних і якби від їхнього імені пишуть такі речі. Такі особи будуть притягуватися до кримінальної відповідальності згідно статті 111 прим. 1. Для повідомлення інформації про прихильників руського міра працівники кіберполіції Хмельниччини створили спеціальний чат-бот, каже Олексій Перець. Всі небайдужі громадяни Хмельницької області можуть надсилати інформацію щодо колабораційної діяльності, щодо псевдоволонтерів і іншу інформацію, яку вони вважають актуальною для кіберполіції. А ще, каже інспектор кіберполіції України, створила чат-бот «Stop Russia», куди можна відправляти інформацію про неправдиві телеграм-канали. І в подальшому вже адміністрація телеграму приймає рішення щодо їх блокування, що в подальшому припиняє діяльність таких телеграм-каналів, розповсюдження їх неправдивої інформації. З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну відносно мирні території нашої держави почали приймати внутрішньо переміщених осіб. Якщо в перші місяці основні зусилля приймаючих громад були кинуті на забезпечення базових потреб українців, то сьогодні мова йдеться вже про довгострокове планування, каже голова громадської організації «Громадська ініціатива Луганщини» Тетяна Кирилова. Надо думать о том, устраивать детей в садики, устраивать детей в школы, да, получать медицинское обслуживание, искать постоянное жилье, работу и так далее. На Хмельниччині зараз проживає більше 8 тисяч внутрішньопереміщених осіб з Луганщини. З них 2,5 тисячі знайшли тимчасовий прихисток в обласному центрі. Однією з головних проблем переселенців – відсутність житла, каже радниця голови Луганської обласної військово-цивільної адміністрації Яна Любимова. Термінове вирішення потребує на сьогодні проблема житла. Вона актуальною є 8 років. Там, де людина відчуває, що є її дім, вона може безпечно інтегруватись. І питання житла сьогодні є знову гострим. Під час заходу керівники місцевих громад Луганщини виступили з ініціативою створити на території області хаби, де б луганчани мали змогу отримувати необхідну гуманітарну допомогу та консультації. Основним завданням, яке ми тут, це відкриття хабу, який буде не тільки займатися матеріальною там допомогою, гуманітарною допомогою, але виконувати інші соціально-психологічні та юридичні консультації. Створення подібних хабів для внутрішньопереміщених осіб має покращити розуміння потреб вимушених переселенців, каже керуюча справами виконавчого комітету Хмельницької міськради Юлія Сабій. Саме ці представництва і ці громадські волонтерські фонди дають нам правильне розуміння комунікації і конкретики в організації єднання з внутрішньопереміщеними особами. Представники обласної влади кажуть, сумісна робота внутрішньопереміщених організацій із представниками приймаючої сторони дають розуміння подальшої координації роботи. Саме такі формати, вони потрібні, тому що для координації роботи і громад, які зараз приймають внутрішньопереміщених осіб, і органів виконавчої влади, обласної там ради, для розуміння, яким чином найкраще допомогти, як цим реінтегрувати переселенців, які зараз розміщуються, зокрема, в Хмельницькій області.
Під час форуму підприємці з Луганщини презентували свої бізнес-ідеї у сфері будівництва житла для переселенців, а також сервісу з оренди та спільного використання самокатів. Обидві сторони запевнили, цей форум – лише початок співпраці луганських та хмельницьких громад. Олена Коновалова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Пламеницький проти Чехова. У Кам'янець-Подільському виникла суперечка через перейменування вулиці. Лікувальна вода за гроші. В Сатанові встановили плату за мінеральну воду з бювету. Ускільки обійдеться літр і чи законно? Без голки та ножиць роблять обереги на фронт майстрині з Хмельницького. Перейменувати вулицю Чехова на вулицю архітекторок-реставраторок Пламеницьких хочуть члени ініціативної групи «Пламеницький та Кам'янець». Вони винесли свою пропозицію на розгляд топонімічної комісії Кам'янець-Подільської міської ради. Про це розповіла координаторка ініціативної групи Лора Підгірна. За її словами, топонімічна комісія їхню пропозицію не підтримала. Координаторка ініціативної групи «Пламеницький та Кам'янець» Лора Підгірна розповідає, вони добиваються перейменування вулиці Чехова на вулицю архітекторок-реставраторок Пламеницьких. За її словами, місяць тому на сесії Кам'янець-Подільської міської ради вони дізналися, що їхню пропозицію не підтримали. Секретар топонімічної комісії Андрій Павловський від імені топонімічної комісії оголосив, що поступила пропозиція перейменувати вулицю Чехова іменем Пламеницьких. І, мовляв, топонімічна комісія відмовила цій пропозиції, тому що Пламеницькі не є фаховими, їхні праці розвінчені. Вперше почула, коли публічно під час сесії пам'ять відомих українських науковиць ось так була споплюжена в присутності міського голови, в присутності депутатів. Секретар топонімічної комісії Кам'янець-Подільської міської ради Андрій Павловський каже, що вони рекомендували назвати вулицю Чехова вулицею Героїв Маріуполя. Топонімічна комісія, вона рекомендує, робить певну рекомендацію. Рішення приймають на сесії депутати. Рекомендація приймається шляхом голосування. Якщо певний варіант набрав більшу кількість голосів, така рекомендація йде. Я не казав, що вони не є фахівцями. Як до будь-яких науковців, до будь-кого можуть бути якісь свої питання і нюанси. За словами молодшого наукового співробітника Національного історико-археологічного заповідника Кам'янець Руслана Нагнибіди, Ольга та Євгенія Пламеницькі присвятили своє життя реставрації пам'яток архітектури Кам'янця-Подільського. Сім'я Пламеницьких заслуговує поваги зі сторони міста, зі сторони депутатського корпусу. Вони реставрували самі ті пам'ятки. Коли вони воювали за кожен об'єкт, що потрібно його реставрувати саме так, а не інакше. Їхнє прізвище має бути вписано на мапі Кам'янця-Подільського в вулицях. Як розповів міський голова Кам'янця-Подільського Михайло Посідко, який також є головою топонімічної комісії, у четвер напрацьовані пропозиції розглядатимуть депутати. Вони також прийматимуть рішення, на чию честь перейменовуватимуть вулицю Чехова. За словами Володимира Швеця, який з 2006 по 2014 роки очолював департамент архітектури містобудування земельних ресурсів Хмельницької міської ради і котрий нині є членом топонімічної комісії обласного центру, ухваленню рішення про перейменування вулиць за законом мають передувати громадські обговорення. Присвоєння назв, а в кінці закону йдеться і про зміни назв, не може відбутися без проведення громадського обговорення. Громадське обговорення від дня оприлюднення оголошення про таке обговорення має проходити не менше 2 місяців. Наталя Сідова, Олександр Горішевський, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина. 20 гривень встановлено плату за 1 літр води з Бручанської у курортному містечку Сатанів. Мінеральна вода має бути у бюветі безкоштовною, каже відпочивальниця з Хмельницького Людмила. Досить негативно, тому що це дуже дорого, особливо для пенсіонерів, для любих людей. Вони тут стоять, хочуть її попити. Необхідно залишити хоча б одне місце, де люди можуть набирати лікувальну воду безкоштовно, каже відпочивальниця Ганна. Думаєш, на курорті, там, де от віддихаючи, там більш забезпечені люди і можуть собі дозволити заплатити. А тут люди, які пенсіонери, от, похилого віку люди, і вони хочуть трошки полічити своє здоров'я і попити водички. Вона, якщо буде платна, то не дуже ж будуть. Безкоштовно з Бручанську воду можна набрати за 1,5 кілометри від платного бювету.
Товариство, яке встановило плату за мінеральну воду, орендує державну свердловину, каже директор товариства з обмеженою відповідальністю «Орден Палац» Валерій Калмиков. З 14 липня ми встановили плату за використання мінеральної води з Бручанської. Ми проаналізували наші розходи. Більше 80 тисяч гривень на місяць ми тратимо коштів на утримання бювета. На інших курортах України мінеральна вода платна, говорить Валерій Калмиков. Ми проаналізували роботу інших бюветів на курортах в Трускавце. Там літр води коштує 24 гривні. В Моршині 600 грам води коштує 30 гривень. Тому і ми ввели плату за використання нашої води з нашого бювета. На території курорту можна придбати талони на воду, розповідає Валерій Калмиков. На території курорту є точки продажі талонів. Необхідно прийти, купити цей талон і потім прийти на бювет і пред'явити цей талон. У законодавстві не вказано про заборону брати плату за мінеральну воду, розповідає заступник начальника головного управління Держпродспоживслужби в Хмельницькій області Валерій Колосінський. Законодавство не забороняє брати плату за цю воду. Так, як я сказав спочатку, підприємство несе відповідні витрати на облаштування місця води, має відповідати санітарним нормам, естетичний вигляд цього бювету повинен бути відповідати нормам. От в таких моментах ця плата може бути, а в яких саме розмірах, оце може встановити перевірка. Щоб зробити перевірку калькуляції тої вартості води, потрібно звернення громадянина до нашої служби. За словами Валерія Калмакова, бювет з мінеральною водою безкоштовно функціонує з 2013 року. До цього зі свердловини була проведена звичайна труба, з якої витікала вода. Михайло Жило, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Коли я, наприклад, позаймалась, поволонтерила, то потім такий настрій веселий стає. 10-річна хмельничанка Іванна каже, разом із подругою Поліною займаються волонтерством від початку повномасштабного вторгнення Росії до України. Разом прийшли і на майстер-клас із виготовлення ляльок-мотанок. Я буду робити мотанку для свого папи, мами, і для себе, і для свого кота. Я буду робити мотанку для своєї мами, тата, брата. Разом із сином Захаром прийшла на майстер-клас хмельничанка Леся Тучапська. Все заради перемоги, напевно, зараз всі будуть робити. І ми будемо заради перемоги, заради мирного неба для наших дітей. Саме головне зараз. Уперше робила ляльку-мотанку пресофіцерка Головного управління служби з надзвичайних ситуацій в області Маріна Козак. Каже, такий захід зараз на часі. Очікуємо на якийсь позитивний заряд сил, енергії. Віримо, що наші ляльки-мотанки будуть своєрідним оберегом для героїв, які зараз боронять нашу Україну, борються за мир, за спокій. Віримо в перемогу і робимо все можливе для неї. Організаторка майстер-класу, голова правління жіночого антикорупційного руху Олена Покотило розповіла, подібні заходи організовують не вперше. Ми ще практикуємо виготовлення таких невеликих, індивідуальних кожному мотаночку, і бійці наші, захисники, це все можуть положити оберіг, бронежилет, і дай Бог, щоб оберігало. Використовуємо вже будь-які методи, аби тільки перемогти. Ляльку-мотанку виготовляють із натуральних матеріалів без голки та ножиць, розповідає майстриня Тетяна Терещенко та ділиться секретом техніки. Єдиним секретом мотання мотанки є те, що потрібно на виключному позитиві робити, з гарним настроєм, думками. Я завжди раджу, коли ми десь працюємо, чи з друзями, з подругами, чи на майстер-класах. Я дуже раджу подумати про щось хороше, про близьких людей, про якесь цікаве місце, де подорожували, можливо, про рідну домівку. Ярослава Антушевська, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Більше новин Хмельниччини шукайте на нашому офіційному сайті «Суспільне.Медіа», де у розділі «Регіони» обирайте Хмельницьку область, та на офіційних сторінках у соцмережах – Facebook, Viber, Telegram, Instagram та YouTube-каналі.